Марічка мала серйозну проблему. Вона дуже хотіла малювати, з дитинства мріяла. Але кожен раз, коли вже доросла сідала за малювання, маленький неприємний голос починав дзвонити їй на вухо. «Все, що ти робиш, це гівно. Це маячня. Це несерйозно. Ніхто не збирається тобі за це платити. Да це навіть подарувати нікому неможливо. Ти не вмієш малювати. Кидай це!» «Це нестерпно», – подумала Марічка. «Мені треба щось зробити зі своєю самооцінкою. Це просто неможливо, коли воно постійно бубонить». В кабінеті у психолога Марічка говорила: «Я постійно не впевнена в собі. Мені так важко, так хочеться і не дається». «Як ми можемо оскаржити твердження цього голосу?» – запитала психолог. Марічка задумалась. «Мене дійсно не сприймають всерйоз. Я дійсно навіть і близько не продаю свої роботи, і ніхто навіть не питає мене. І я правда не вмію малювати. Він каже правду, я не можу його оскаржити». «А чи не задумувалася ти про навчання?» – запитала психолог. «Так просто?» І Марічка сказала: «Ні. Ні, це довго, це важко, і у мене не вийде». «Ти скаржилася на невпевненість, а звучиш дуже впевненою зараз. Точно не вийде, не вартує навіть маленької спроби?» Марічка задумалась. Голос мовчав.